Слава нації, шановне панство, я дуже рада, що ми сьогодні знову з вами. І, звісно, як завжди, висловлюю найглибше співчуття всім, хто втратив своїх найдорожчих, створюючи для нас можливість далі жити, працювати і знищувати ворога. Величезне співчуття родинам моїх побратимів, які віддали своє життя за Україну цими днями, а саме Олександр Максименко загинув, батальйон «Свобода», напрям Бахмутський, і Борис Кушнір, також батальйон «Свобода», загинув під Лиманом. Родом був з історичного населеного пункту Дергачі. Чому історичний населений пункт? Тому що там народився наш найпотужніший великий соборник Гнат Хоткевич. Вічна пам'ять нашим героям і вічна помста нашим ворогам. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за Україну упродовж цього тижня. Шановне панство, а також звертаюся до вас із одним неабияким проханням. Ми підготували для українців фільм про мого побратима Юрка Луня. І дуже хочемо, щоб ви подивилися цей фільм, щоб таким способом ви висловили своє схвалення тим людям, які віддавали своє серце, працюючи над фільмом. Поклик на цей фільм буде нижче під нашим відео. Крім того, ми дуже хочемо, щоб ці посили, які ми зробили через фільм, дійшли до серця кожного українця. Йдеться не лише про героя Юрія Луня. Йдеться про його родину, яка виховала такого героя. Маю певність, що таких родин у нас дуже багато. І кожну з таких родин ми сьогодні особливо маємо пошанувати. Бо ми сьогодні уся Україна – велика родина, яка потребує максимальної підтримки, коли втрачає найдорожчих. Отже, не забудьте подивитися фільм «Ген українців. Юрій Лунь. Тиха сила українців». Дякую вам. А тепер переходимо до сьогоднішнього огляду тих подій, які, на мою думку, були надзвичайно важливі впродовж тих кількох днів, коли ми з вами не зустрічалися. Отже, кілька тем я заторкну сьогодні, але базова тема – це стаття, яку опублікував очільник Ради національної оборони і безпеки пан Данилов. Про що йдеться у цьому його матеріалі, блискуче написаному, дуже метафорично, дуже відкрито і дуже показово. У цьому матеріалі йдеться про розпад Московії. Ми з вами неодноразово цю тему зачіпали. І неодноразово я вам показувала ось цю блискучу працю, яка вийшла з ініціативи Юрка Сиротюка, який, власне, зараз на Бахмутському напрямку. І саме тоді з ініціативи Юрка Сиротюка і за активної співпраці інших свободівців ця праця про те, що робити з Московією, як облаштувати цю величезну територію, щоб на ній знову не виросла гідра, яка буде загрожувати усьому світові. Так от ця книжка вийшла ще 2000, даруйте, без окулярів не побачу, 2016 року. І ось зараз, щойно зараз, у 2023 році, я натрапляю на статтю очільника Ради національної оборони і безпеки, представника нашої влади, який, в принципі, тими самими словами, якими ми зверталися до публіки кілька років тому, звертається зараз на загал до українського суспільства. Як я це трактую? Можливо, пан Данилов ознайомився із цією працею, а можливо, реально у голівонці нашої влади і значної частини українського суспільства відбуваються колосальні ментальні зміни. І ми маємо розуміти, що без ментальних змін, а ментальні зміни – це розум, душа і серце, якщо не задіяне оце розум, душа і серце, то тоді зброя, яку ми отримуємо, не буде давати потрібного для нас результату. Я хочу зупинитися на кількох тезах від пана Данилова у цій статті, де він слушно каже, повторюючи ці тези, які свободівці оголосили ще в 2015 році, що справжня перемога України – це не просто, коли ми виженемо ворога за межі наших кордонів. Це не лише,
коли ми виженемо ворога із окупованих тепер теренів, зокрема із Криму, а щось набагато поважніше. І це набагато поважніше, абсолютно правильно сформульовано у цій статті, це розпад Московії, зникнення її як цілісного суб'єкта історії політики. Себто Московія – це не тільки проблема України, це проблема, яка розповзлася гангреною по цілому світові. І черговий Раймштайн, який оце днями відбувся, яскраво свідчить про те, зрештою, як і зміни, які відбуваються у різних країнах світу, міністри оборони яких представлені на цій платформі, що називається «Рамштайн». Тобто, які основні завдання стоять сьогодні перед нами? Ми, свободівці, сформулювали ще у 2015 році. І ось цей перегук ми читаємо і в матеріалі від Данилова. Перше – видерти гнилі зуби, гнилі ядерні зуби із пащеки цього дикого ведмедя. Тобто, як казали мої побратими, здійснити денуклеаризацію Московії, тобто позбавити її ядерного потенціалу. Колись Московія позбавляла нас ядерного потенціалу зі згоди недолугих українських політиків і допомагали у цьому ці країни, які сьогодні нам зброю дають. І ось ми зараз пожинаємо такі плачевні результати. Отже, денуклеаризація Московії, видерти ядерні зуби. Але цього, звичайно, що замало. Друге, що ми маємо зробити? Я сподіваюся, що весь світ, і як пише це Данилов, усвідомив, що у московитів просто на рівні фізичної потреби, на рівні існування свого, існує завдання максимально озброюватися і вбивати нас. Це їхня фізична потреба. Це умова їхнього життя. Умова їхнього життя – це наша з вами смерть. Це нарешті починають усвідомлювати у нашій владі, і це дуже поволі починає розуміти світ. І це ми також можемо відчитати із цього матеріалу. Далі. Нам не просто змагати до розпаду Московії. Нам треба цей розпад Московії щоденно, системно, глибинно організовувати. І як цей розпад має відбуватися? В першу чергу мінімізація ризиків неконтрольованого розповсюдження ядерної, біологічної, хімічної зброї та інших засобів масового ураження. Далі. Максимальне контактування і взаємодія з новими політичними територіальними утвореннями, про які ми з вами говорили минулого разу. Йдеться і про Сибір, і про Урал, йдеться про Ічкерію, йдеться про Якутію і інші так звані федеральні суб'єкти, які насправді не є суб'єктами, а є поневоленими територіями і поневоленими народами. От саме з ними треба вибудовувати вертикаль взаємин. Далі, що надзвичайно важливо, творити нові потенційні середовища торговельних суб'єктів. Не з диким московським центром, а саме із тими відцентрованими рухами. Крім того, треба системно готувати керівників тих теренів, які обов'язково мають відокремлюватися. Далі. Треба робити те, що завжди робив ворог на наших з вами теренах, а саме створювати окремі медіаресурси, аби через ці медіаресурси пропагувати ідею від центрових сил на теренах Московії. І слушно зауважено в цьому матеріалі, що сьогодні замало просто денацифікувати Московію, так як свого часу денацифікували Німеччину, замало виробити в Московії ось цей гріх перед українцями, а треба методично знищувати цього монстра ось через таких кілька найважливіших речей, які названі у цьому матеріалі. А далі йде ось ця цікава думка Росія – це клаптеве колоніальне утворення, яке скріплене кривавими стежками геноцидів, репресій, масових вбивств і поневолення. Чи не чуєте ви у цій яскравій формулі власне того, що упродовж 20 років говорила свобода? Її чули?
Ні, не чули. І що як наслідок отримали? Як наслідок отримали велику війну, як наслідок отримали велику кров, яку поки що спинити нам не вдається. Скільки разів ми наголошували на тому, що Московія – це країна вбивства? Скільки разів я цитувала одного із московських авторів, здається, Дорофєєва, який наголошував на тому, що Московія – це країна, яка виробляє смерть і яка виробляє людське нещастя. Я тішуся, що влада нас нарешті почула, принаймні через статтю пана Данилова. А далі він вже майже цитує Івана Франка, на чому я також неодноразово наголошувала. Немає нічого неможливого. Неможливого. У світі, який змінився, можливо все. Чи світ змінився, я не можу ще цього ствердити доконечно. З огляду на те, що останній пакет санкцій не передбачив санкції щодо енергоатому, не передбачив санкцію щодо московських діамантів і не передбачив ще низки санкцій у низці московських галузей, важко мені сказати, що світ радикально змінюється. Запитую, чи світ, чи українці змінилися радикально. І щоб підтвердити те, що українці абсолютно не обізнані зі своєю класикою, і всі ці думки, які озвучив пан Данилов, ще щонайменше 70 чи 50 років тому озвучив він, той, яких не хочуть чути найбільшою мірою. Звісно, кого не хочуть чути? Націоналістів. Потім тих націоналістів крадуть ці ідеї і видають їх за свої. Як за великий винахід розуму, як за нову політичну тактику і стратегію. А нам всього-навсього треба взяти до рук базову книгу. Книга, яка називається «Київ проти Москви». Ось, це кардинальна зміна оптики. Це кардинальна зміна менталітету. Ми цю дику країну в другій половині 12 століття створили. З другої половини 17 століття повторно запліднили. Через своїх же ж Прокоповичів, Барановичів, Симеонів Полоцьких і цілого легіону зрадників, таких самих, які є і сьогодні. Так от, що каже про Московію наступник Степана Бандери Ярослав Стецько. Той Степан Бандера, якого значна частина сьогоднішнього українського суспільства максимально намагається нейтралізувати. Я про це більше скажу у другій частині своєї бесіди. Отже, що каже Ярослав Стецько? Тепер, як і тоді, на західному боці видна розгубленість, дезорієнтація, моральна невпевненість, розклад. Як і тоді, видна схильність на чолові місця в політиці висувати прихильників чого? Компромісу, в обмін на продовження миру, надавати варварам володіння то в Іспанії, то в Панонії, каже Стецько. Далі наголошує, римляни впали, власне, через те, що допустили моральний розпад. Перемогли не тому, що вони мали потужніші і більші далекобійні ракети своєї доби, бо насправді Рим своєю зброєю переважав варварів. Чому все-таки варвари перемогли Рим? Тому що вони здобули та сплюндрували Рим завдяки тому якраз, що Рим був здеморалізований, керований прихильниками компромісу. Далі, масам московської солдатні, озброєної місією визволяти трудящих світу, вони також прийшли нас тепер визволяти, та далекобійними керованими ракетами не можна протиставити примирливості, як і не можна протиставити самих лише потужніших і далекоглядніших ракет, які ми тепер так просимо в Америки і не отримуємо. Так? Отже, ці слова адресовані передусім Америці, бо саме там Ярослав Стецько творив свій антибільшовицький блок народів. Загрозі насамперед треба протиставити, знаєте що? Міцний західний дух, бажання встоятися і перемогти, зберегти власну волю
та культуру, допомогти відзискати та відбудувати волю і культуру тим народам, що потрапили під московську залежність і панування. А далі, шановне панство, найважливіше, оце пан Данилов мав би також використати у своїй добрій статті, коріння якої сягає, звісно, націоналістичної ідеології, спадщини Бандери і спадщини Ярослава Стецька. І ось ця квінтенсенція нашої з вами перемоги від Ярослава Стецька. Краща техніка і потужніша зброя мають свою вартість лише тоді, це в контексті нашого теперішнього Рамштайну, лише тоді, коли люди, які ними володіють, наснажені також міцнішим духом. Без духу техніка мертва. Без духу техніка мертва. Духова міць, воля зберегти національну волю і людську гідність, сприяти відзисканню національної волі та людської гідності тим, кому їх силою видерли, це те, що можна і треба протиставити поневоленню. Отже, в обмін за продовження миру надавати варварам володіння – це означає зробити війну вічною. У боротьбі ідей пристосуванство – це і є найбільшим злом. Тобто нашою формулою має бути не Москва проти України, а Київ проти Москви. І саме Київ сьогодні є тим вістрям, навколо якого обертається уся глобальна політика. І нам тут треба дуже міцно і довго стояти, усвідомлюючи, що саме зброя влучно стріляє, бо натхненна нашим духом. Дух, що тіло рве до бою. Ось такі міркування, шановне панство, у мене викликав позитивний матеріал від Данилова, який без сумніву вкорінений в ту ідеологію, з якою так, і зокрема під час війни, воює не лише ворог Путін через термін денацифікація, а воює і ліберальна, українська, україномовна гниль. Тому я переходжу до другої частини нашої з вами інтелектуальної і ідеологічної бесіди. Є така літературознавець на прізвище Агеєва. Здається, якщо я правильно вимовила, це нетипове для української ономастики прізвище. І ось один із інформаційних ресурсів поширив інтерв'ю з нею. Це не просто інтерв'ю. Це ті посили, які намагається ліберальна гниль закинути в українське суспільство, щоб розтлити його новий спосіб мислення націоналістичний і мілітарний. Тобто це не випадкове інтерв'ю. Це щось таке, яке має бути протиставлене ось тим судженням, про які говорить Данилов, бо Данилов взяв їх звідки? Звісно, що в націоналістів. Так от, що каже ця літературознавець, який зараз надають мікрофон для того, щоб отруювати український інформаційний простір і чинити найстрашніше – розбрат. І послаблювати нашу силу духу. Ту силу духу, яка наводить зброю у відповідну ціль. Що сказала ця літературознавець? Суперечки про постать Степана Бандери і досі тривають в суспільстві, бо українці погано знають свою історію. Начебто правильна теза. Українці дійсно дуже погано знають життєпис Степана Бандери. Але цьому літературознавцеві на прізвище Агеєва не йдеться про те, що українці не знають життєпису Степана Бандери. Вона робить зовсім інше переакцентування, на яке ви мусите звернути особливу увагу, аби не потрапити в пастку лівих лібералів, яких вона представляє. Отих ездеківських ліваків, які допровадили нашу країну до повного і абсолютного знезброєння. Тому що далі вона говорить про те, аби ми гідно протиставили Бандері інші важливі постаті. А саме, наводить цитату
польської лауреатки Нобелівської премії Ольги Токарчук, яка начебто каже таке, коли вона чує про вулицю, названу іменем Степана Бандери, їй мороз поза шкірою іде. Чуєте, це я маю перейматися тим, що якийсь там Токарчук, а це означає, що вона українка, про це свідчить суфікс «ук-юк-чук», їй мороз іде поза шкірою, коли вона чує вулицю, названу Степаном Бандерою. Запрошую цю Токарчук до Львівської політехніки, аби вона торкнулася своїми руками барельєфу Степана Бандери і постояла біля цього визначного навчального закладу, що розташований на вулиці Степана Бандери. Чого ж вона так боїться Степана Бандери, оця Токарчук? Бо в неї в родині є трагічні спогади з тої доби. Та невже, женщино, ти, може, і сльозу пустила в зв'язку з тим? В якомусь сенсі співчуває її Агеєва, суфікс «єв». Я можу її зрозуміти. Трагічні спогади є й в українських родинах. Не можна лише зосереджуватися на минулому, яке роз'єднує. Агеєва, чи знаєте ви, що трагічні спогади, власне, свідчать про те, і трагізм спогадів полягає в тому, що усю родину Степана Бандери вбили? Чи знаєте ви про це? Пані чи товариш професор, радше товариш, бо ви представляєте ездеківську ідеологію. Чи знаєте ви про те, що усіх братів Степана Бандери закатовано і вбито? Одних вбили поляки, інших – німці. Чи знаєте ви і Токарчук, що батько Степана Бандери 10 липня 1941 року закатували московити? Чи знаєте ви і Токарчук, і Агеєва, що те, що Степана Бандери вбили представники польської армії Крайової? Чи знаєте ви про те, Токарчук і Агеєва, що Степана Бандеру було засуджено до смертної кари польським судом, а потім замінено на довічне ув'язнення? Чи знаєте ви, дві ліволіберальні женщини, що Степана Бандеру ув'язнили німці у таборі Заксенгаузен від липня 41-го року до вересня 1944-го? Це не трагічно вам чути? Пані Токарчук, вам від цього не іде мороз шкірою, коли двох братів Степана Бандери, один із них доктор економічних наук, політекономічних наук, був закатований в Аушвіці польськими наглядачами, а німці за цим просто спостерігали. А іншого брата Степана Бандери, Василя, кинули в бетон, і він загинув після того також на теренах польського табору Освєнцим чи Аушвіц. Вам мороз по тілу не йде після цієї інформації? А те, що Степана Бандеру вбили у Мюнхені московські служби, ви не сприймаєте цю подію трагічно? А те, що понад 150 тисяч воїнів Української повстанської армії, яка виросла з ідеології Організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери, убили, вам не йде мороз по тілу? Господи, ниці женщині. Далі. Про так звані, і тут апелює до кого Агеєва? Агеєва апелює до соціал-демократів. І виявляється, Бандеру треба протиставити кого? Петлюру, Винниченка, Грушевського, бо вони ж мали соціал-демократичні переконання. Дуже непогана, каже Агеєва. Господи, що в голові цієї женщини? Дуже непогана, здається, візитівка для представлення в Європі. Замість того, щоб в Європі представляти нашу сьогоднішню звитягу і найнездоланнішу армію у світі без держави, без фінансування, без зброї Агеєва, і ця армія називається УПА, і ця армія ніколи не капітулювала, виявляється, Агеєва хоче в Європі представляти пораженця Винниченка, який сам визнав свою поразку, пораженця Грушевського, який злигався з большевиками, і його ті ж большевики зарізали на операційному столі, і Петлюру, який убив
націоналіста Болбочана. Агеєва, чи ви це знаєте, як Петлюра персонально керував убивством націоналіста Петра Болбочана? І як ось цей уряд ездеківський максимально усував організатора військових з'їздів, першого військового з'їзду Миколи Міхновського? А як же ж, ці ездеки Агеєва сказали, аби націоналісти йшли на фронт воювати, а ездеки будуть керувати. І до чого ж ті ездеки Агеєва докерувалися? До повного краху національно-визвольних змагань в 17-21 році. І ще одне, Агеєва, ви ж так не хочете говорити про націоналізм. А хто ж насправді захищав СДК Грушевського, як не націоналіст Євген Коновалець, який був його учнем? Яке щастя, що учень Грушевського не засвоїв хибної ідеології свого учителя, який перший впав під ножем своїх покровителів і своїх натхненників – большевиків. Але це ще не все, шановне панство. Ідеологія петлюрівського руху не має тих ознак авторитаризму, які притаманні вже 30-м рокам. Так от, Агеєва, вчіть історію націоналістичного руху і вчіть документи третього збору націоналістів 1943 року, коли в основу націоналістичного руху Агеєва покладено народовладдя. Коли націоналісти, змінюючись, змінювали свою тактику і стратегію боротьби. І це ще не все, шановне панство, що ми чуємо з уст цієї дами. З іншого боку, ім'я Бандери, я десь можу зрозуміти популярність Бандери. Чуєте формулювання? Я десь можу зрозуміти популярність Бандери. Дійсно. І якщо на підсвідомому рівні мати упередженість до цього сильного чоловіка, то тоді виникають такі абсурдні синтаксичні конструкції, які викривають абсолютно внутрішню зогнилість цієї женщини. З одного боку, та епоха просто за часом поколіннєво є ближчою до сьогоднішніх днів. У багатьох родинах, особливо в Галичині, це що за сепаратистський рух Агеєва? Ми соборники галичани. Зберігся в живому спогаді відголосок трагедії. Це не відголосок трагедії, це вічний біль. І ми маємо отримати повну і абсолютну сатисфакцію. І це не просто біль, це найгероїчніше покоління Агеєва. Але ж малі, такі як ви, не можуть визнати подвигу великих, тому що вони до нього ніколи не дорівняються. З іншого боку, от в женщини два боки. Ось вона, оця постійний когнітивний дисонанс. Ось вона, ця постійна аксіологічна приреченість на дегалосію і на дороздвоєння. З іншого боку, ім'я Бандери, наші праві. Що ти знаєш про правих? Усі праві сьогодні в Бахмуті. Усі праві сьогодні на Лиманському напрямку. Усі праві, Агеєва, сьогодні віддають життя, щоб ви щось там шкрябали у своїх псевдолітературознавчих дослідженнях. Наші праві взяли на прапор. Але нині ми воюємо не під бандерівським червоно-чорним прапором, а під петлюрівським жовто-блакитним. Я думаю, що Служба безпеки реально мала би зацікавитися цією персоною, яка вносить розбрат в українську єдність і соборність тепер, у час війни. Я запитую Агеєву, а Збройні сили України що мають за свій славень? Славень Петлюри, Грушевського і Винниченка? Чи бандерівський славень? Зродились ми великої години. Літературознавець Агеєва, вам би мала бути відома спадщина такого поета, знаного як Олеся Бабія. Бо саме він є автором цього славня ОУН, який сьогодні став славним Збройних сил України. То під яким же ж прапором сьогодні воюють Збройні сили України, як не під бандерівським прапором? Агеєва, а очевидно вам відомий іще такий текст, як «Ей, у лузі червона калина похилилася». А хто ж написав цей текст? Може його написав Петлюра чи ездеки
його написали. Ні, Агеєва, цей текст народився в середовищі кого? Січових стрільців. А хто такі січові стрільці? Ну, це, власне, січового стрілецтва народилися українські націоналісти. Бо саме січовий стрілець Коновалець заснував у Києві галицько-буковинський курінь, який охороняв вашого ездека Грушевського, що з тріском програв національно-визвольні змагання. А це також який символ? Символ бандерівський, червоно-чорний. Так може вам нагадати і ще щось цікаве, отже, автор Чернецький, так, є принаймні автором першої строфи «Ей, у лузі червона калина похилилася». Ну, а далі, мабуть, аналізувати вже немає сенсу, хіба що провести паралель спеціально для Агеєвої про сучасних ездеків. А хто такі сучасні ездеки? А сучасна соціал-демократична партія – це Кравчук, Медведчук, Порошенко, Шуфрич, Балога. Гарна команда зібралася людей – ездеків. До чого ця соціал-демократична ідеологія, поширювана в Україні, допровадила? До повного і абсолютного угодовства з Москвою. То ви до цього закликаєте тепер? Ви не можете відмовитися вже від патріотизму, який ви так заперечували завжди в літературознавчих студіях, закликаючи звільнити українську літературу від ідеологічного навантаження. Та ви звільнили її від України. Бо саме такі, як ви, сприяли вилученню з програми з української літератури націцентричних творів на зразок боярині Ласі Українки, на зразок Марії Уласа Самчука, на зразок саду Гециманського Багряного. А Багряний якнайтісніше співпрацював з націоналістами. Це вже він потім звурдився. І про його політичну діяльність реально не цікаво читати. Тоді, коли літературний твір, читати цікаво. Висновок. Соціал-демократична ідеологія веде до прірви і до повної поразки. І це показує наша історія. Очевидно, ця автор історії не читає або знає її дуже погано. Та навіть німці уже поволі звільняються від соціал-демократичної ідеології як абсолютно програшної. Тому що найприроднішою ідеологією є, звісно, ідеологія націоналізму. Поза як люди такого масштабу відірвані від природи, від сили природи, то вони і не можуть визнати сили націоналізму і абсолютної істинності його основних ідей. Люди помильні, але не помильні ці ідеї. Ось така історія з новітніми рупорами деморалізації України, яка може призвести до внутрішньої поразки, коли ми неминуче переможемо ворога на фронті. Тому що там, на фронтах, точно воюють у першу чергу націоналісти. І завершу цей свій відступ на теми Агеївщини, чи як це ще назвати, думкою від очільника, від нашого головнокомандувача, який світлину свою нещодавно зробив на тлі, власне, Степана Бандери, а не на тлі Петлюри, Винниченка чи Грушевського. Перемога України означатиме не тільки звільнення її територій, але і створення таких умов і таких збройних сил України, які не дадуть росіянам змоги будь-коли у майбутньому напасти на нашу з вами державу. І ще одна дуже цікава річ. А саме тези, які прозвучали від теперішнього очільника дуже важливої міжнародної інституції, яка називається Мюнхенська безпекова конференція. Пан Крістоф Гойсген очолює цю інституцію сьогодні. Так от, він виступає проти будь-яких червоних ліній у наданні військової допомоги Україні. Але ці червоні лінії поки що зостаються. Це дальнобійні снаряди і це, звичайно, авіація. Отже, це означає, що змінюється кардинально Німеччина. Зацитую цього чоловіка. Замість того, щоб проводити червоні лінії, думаю,
варто звернути увагу на те, що необхідно. Військові експерти кажуть, що при веденні такої війни, як ця, потрібна комбінація кількох видів озброєнь. І ці кілька видів озброєнь передбачають танки, артилерію і, звісно, що авіацію. Щоб дістатися до тих цілей, які конче потрібні Україні для перемоги. Ми повинні ясно зрозуміти, каже цей чоловік, що якщо Путін виграє війну в Україні, на Україні це все не закінчиться. Далі буде Молдова, далі будуть країни Балтії. Тому ми маємо бути твердими, ми маємо продовжувати підтримувати Україну. Крім того, цей пан до порядку денного вніс питання про переслідування за воєнні злочини московитів по цілому світові. Нагадаю, що кардинально вектор політичного шляху України було змінено, власне, тоді, коли Зеленський 19 лютого 2022 року за 5 днів до війни приїхав на цю безпекову Мюнхенську конференцію і прорік те, що насправді визначило нашу оборону України впродовж року. Він сказав, що Мінські домовленості – це прірва. Я не цитую достеменно. Тобто ми маємо розв'язувати проблему, яка виникла в світі, винятково в контексті якого формату? Будапештського. Хто про це весь час говорив? Звісно, що свобода. І тільки свобода. Чули тоді свободу? Ні, не чули. Почули Зеленського? 19 лютого 2022 року. Ну, якщо і досі стоїмо, то виходить, що це був правильний посил, який від 2014 року завжди озвучувала єдина політична сила. І вишеньки на торті. Як же ж без вишеньок у нашій з вами розмові? Як зазначають британці, середнє значення даних про втрати Ерефії за останні 7 днів становить 824 загиблих на день, що у четверо перевищує показник улітку 2022 року. Себто мішечків побільшало. Це приємно. 824. Гарно. Друге. Пакистан поставить Україні тисячі ракет для градів. Попередньо відомо, що ще 10 тисяч ракетних боєприпасів уже відправили з порту Карачі і передадуть в Україну через порт МДМ у Німеччині. І ще одне. Рамштайн розширився до 54 держав. На Рамштайні не розглядали питання авіації. Натомість розглядали питання забезпечення нас боєприпасами, протиповітряною обороною і, звісно, підзвітність обліку зброї. Отже, шановне панство, наша зброя металічна чи зброя наших партнерів буде влучати у ціль тоді, коли ідеологічно ми будемо єдині і цілісні, коли не будуть вискакувати так звані псевдоінтелектуали зі своїми ездеківськими пропащими ідеями і руйнуватимуть силу цього повсталого духу, який ми маємо сьогодні по цілій країні. Нагадаю, що прелюдією ідеологічного відродження України на восени, напередодні війни, стала знаменита пісня, яку проспівали львівські школярки «Батько наш Бандера, Україна мати». Ми за Україну будемо воювати. І ми реально пішли воювати за Україну. Зупиняйте на марші цю ідеологічну ездеківську гниль. Не дайте їм знову підняти голови, як ви це зробили після Майдану. Отже, розпад Московії може забезпечити лише одна єдина ідеологія. Ідеологія націцентрична. Слава нації, смерть ворогам, не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте щопонеділка долучитися до наших курсів з української мови на ще одному нашому каналі «Студія Феріон». Дякую вам неймовірно за вашу фінансову підтримку. Дякую за те, що долучаєтеся через Patreon і через інші фінансові ресурси. Без сумніву, переможемо. Тільки будьмо єдині у своїх ідеологічних
цінностях. Не сходьмо на ті манівці, через які ми вже раз програли наші національно-визвольні змагання 100 років тому. Не повторімо цієї помилки, коли літератори і історики завалили країну. Тепер з цієї прірви ми її і витягуємо. Слава нації! Смерть ворогам!